Позачергову сесію відкрив о 13-й годині міський голова Тернополя Сергій Надал. За результатами реєстрації в роботі позачергової 44-ї сесії беру участь 30 депутатів, оголошую позачергову 44-ю сесію міської ради відкритим. Питання, яке сьогодні розглянули депутати – угода про надання позики 2 мільйони євро для купівлі автобусів. Підписали її 26 грудня, каже начальниця управління економіки міськради Тетяна Корчак. Дана угода вже підписана Міністерством фінансів, Міністерством інфраструктури, міським головою та директором КП. Проте вона вступає в силу після затвердження на розгляді міської ради. Термін позики – 13 років, пільговий період – 3 роки, відсоткова ставка за користування кредитом – 2,5%, гаситься щопівроку рівними частинами. І міськавтотранс зобов'язаний сплатити Мінфіну плату за користування даним кредитом в суму 0,5% річних від вибраної суми, які він вибере з даного проекту. Прошу підтримати даний проект. 32 за. Дякую. Тетяна Корчак повідомила, що мають купити 15 автобусів. Їх придбають наступного року. Буде оголошена закупівля, буде оприлюднено в системі ProZorro. Як тільки буде визначений переможець і укладений договір, буде йти постачання автобусів. Відповідно, будуть надаватися кошти Міністерством фінансів на оплату постачання тих автобусів. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.